Всім привіт, з вами Діо Хокс. Сьогодні повідкриваємо контейнери, які залишились мене там з різних івентів. Також перед початком відео хочу порекомендувати вам свіжий канал. У мене проходять стріми, як ви зрозуміли, по World of Tanks Blitz. Також виходять відео по World of Tanks Blitz, це різні бої там на майстра і таке інше. Також, що вам хочу сказати, в мене йде набір клан, у мене молодий клан. Новий Діо Хокс. Умови вступу клану зараз я вам покажу. Дуже прості, подавайте свої заявки. Мова клану українська. Умови вступу 1000 плюс боїв, 1000 плюс середньої шкоди, що було 50% плюс перемог. Також не забуваємо вступати мій в Discord сервер. Посилання буде в описі під відео. Буду, туди можете скидувати реплеї свої. Також спілкуватися і таке інше. Так, ну що, розпочнемо наше відео. Відкривати будемо контейнери зараз. Так, які в мене контейнери? З аватарами є, контейнер з кастомізацією, і контейнер з листівками. Так, почнемо з аватарів. Думаю, воно саме таке простіше буде. Так, відкриваємо перший контейнер. Глянемо, що на аватарка падає. Це у нас лютий звір. Ну, в принципі, темна. Це, типу, якась легендарна, так розумію. Дуже так розумію. Так, далі йдемо, відкриваємо контейнер з кастомізацією. Що нам там випадає? Юпітер. Мені здається, у мене такий є десь камо, якщо не помиляюсь. Так, далі контейнер з листівками. Фони профілю бачу, тут аватарки можуть випасти. Так, погнали відкривати. Так, фон профілю, казка про Крампуса. І 300 золота, до речі, непогано. Далі відкриваємо. Казка про Крампуса і 200 золота. Цікаво, як мені якась буде компенсація за це. Чи нам 2 буде. Так, добре, далі йдемо. Так, аватар неоновий дракон, фон профілю пухнастий і небезпечний, і 300 золота, добре. Далі. Так, далі у нас фон профілю Різдво на орбіті і золото 300 одиниць, далі. Опа, парі. Аватар рядовий Санти, фон профілю казка про Крампуса і 100 золота, ясно. Так, ну і саме цікаве. То кажуть, лишили на десерт. Відкриємо зараз контейнери. Збери їх усі. Так, починаємо. Ці будемо трішки повільніше відкривати. Погнали перший контейнер. Думаю, хоча б якийсь 6 рівень хоча б випаде. Дивимось. Це я так думаю. Оп-оп-оп. Ясно. Будемо пробувати. Спробуємо ось так відкривати. По одному. Так. Ну, ясно. Танчика не хочу мені показати, не знаю, давайте. Спробуємо там показують. Потім. Розберемося. Так, відкриваємо. Контейнер. Ясно. Танчика давати мені не хочеш, так? Я хочу танчика. Давай. Ось давай танчика мені. Ну давай. Ясно. Ксий мені. Останній контейнер, я так розумію, що фіг мені, а не танк. Давайте. Заплющую очі, не дивлюся зараз. Дивимося. Ага, фіг. Мені нічого цікавого не випало, ну я так розумію. Я знаю людей, яким там багато щось цікавого випадало. Так, ну в принципі на цьому в мене все. Повторюся, не забувайте, кому подобається мій контент, підписатись на канал, протиснути лайк цьому відео, написати свій комент, стріми по World of Tanks Blitz, по Ukraine GTA, по GTA 5, Second Life RP, також в мене проходять, не забувайте вступати в Discord сервер, в описі під відео є посилання на Discord, буду дуже вдячний, також не забувайте кидати свої
кидати свої ці на вступ в клан. Буду дуже вдячний, буду переглядати заявки. Якщо будете в умовах клану, ви підходите, то я вас буду приймати. А так, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.